Усім привіт! Як і обіцяли, йдемо у зону відпочинку на наше озеро, спілкуватися з природою і спостерігати цю надзвичайну красу березневого снігу. Як і передбачалось, сніг швидко почав танути. Весна бере своє. А весна починається снігом, березнево, сліпучо сліпим. Ще по ньому ніхто не проїхав, і нічого ніхто не зліпив. Він сьогодні розтане під вечір, але зараз у цей сніговій я люблю снігові твої плечі і обійми твої снігові. Ми йдемо на озеро, в зону відпочинку, куди часто прилітають лебеді. Вони милуються красою нашої природи, тут їм затишно та добре. На двірнянці з любов'ю та захопленням зустрічають цих гордих та поважних птахів, що уособлюють вірність, силу кохання та чистоту. Можна вічно споглядати, як пливуть лебеді по воді. Гойдав тихенько вітер осоку, верба над ставом красувалась, а пара лебедів в ставку на хвилях тихо забавлялась. На них ти глянеш, умить збагнеш, кохання в них немає меж, з них вірність кожен береже і своє кохання стереже. Вони завжди пісні співали, ці птахи вірності й краси, і в них свою любов вінчали аж до наступної весни. І ніхто не зміг їх роз'єднати, оті два серця, що навік приречені кохати. Разом з лебедями тішать нас качки, шумні, швидкі, енергійні. Милуємося красою нашого березневого озера, відчуваємо весну, і на думку приходять слова Івана Франка. Дивувалась зима, чом це тануть сніги, чом льоди прийшли всі на широкій ріці. Дивувалась зима, як посміли над сніг проклюнутись квітки, запахущі, дрібні. І найдужче над тим дивувалась зима, що над світ той дрібний в неї сили нема. Thank you.
диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись, но, з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна, по снігах вона блукала, от у лісі задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли як дзвіночки по долинах, по ярах, і весні вказали шлях. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Березневий сніг на озері в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука у Надвірні. Споглядаємо природу, єднаємося з природою, бережімо природу. Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, люби українське, бережи українське. До зустрічі!